Всім привіт! З вами Сашко. Ми родина, яка переїхала зі столиці в маленьке містечко в область, в Київську. Це для тих, хто новенький на каналі, не знає. Ми далі продовжуємо ремонтувати нашу холодну веранду. В попередньому відео ми показували вам, як ми робили з дружиною дизайн стін 1000 ліній. Ось можна бачити. Ми навіть уже з дружиною деякі викраси зробили по стіні. У нас фарба залишалася, коли ми в будинку самому, в кімнатах фарбували стіни. І залишилась фарба, і ми залишки, я думаю, сюди підуть нормально, щоб не докуповувати, щоб не тратити кошти. Пофарбували холодну веранду, вона повністю пофарбована. Іра класно зробила. Ось тут такий зробила декор акцентній стіні. І ще її отак спеціальною фарбою покрила. Бо тут оця фарба і оця вона була одинакова, але вона зараз відрізняється. Зараз буду встановлювати жалюзі на вікно.
Ролети в холодну веранду повісив. Отак вони зараз виглядають. Сама холодна веранда також виглядає гарно. Ось отак. Чорний потолок, але він ще не дороблений. Ось самі ролети. День-ніч. Ну, світлі взяли ми. Отак вони відкриваються, закриваються. Світлі взяли, щоб більше світла було. Тим більше вікно велике. Акцентна стіна. Іра зробила гарно і акцентувала стіну. Ну, ще плінтуси залишилось зробити. Доробити потолок, купити люстру. Вмикачі у мене є. Отак це виглядає. Виглядають самі ролети. Ну і інша сторона ось так. Також таким сірим кольором. Цю частину над щитком я дороблю потім. Там просто потрібно ще зробити одну тему. Ось. І поки я не можу його закрити над щитком. І не можу поки задекорувати. Але потім я все зроблю, дороблю і зафарбую. Кінець третьої частини. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте і до скорих нових зустрічей.